Валерій Загурний навчається у вищому професійному училищі другий рік. Каже, вже має досвід участі у творчих акціях. Проте цей флешмоб особливий. Наше училище дуже часто організовує різні акції. Наприклад, у нас була акція, ми ходили до дітей, які не мають батьків, тобто до сиріт. Ми ходили, виступали перед ними. Готувалися ми приблизно десь до місяця. Будемо виступати в тролейбусі. Я думаю, що людям дуже сподобається. Для Павла подібний флешмоб також вперше. Переконаний, що це хороша акція, аби створити новорічний настрій і собі, і оточуючим. Ми будемо проводити флешмоб, щоб привітати людей з Новим роком, з Різдвом. Будемо колядки співати. І для мене це вперше. Я думаю, що буде все класно. Тож і вирішили у екотранспорті порадувати пасажирів колядками. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. За словами керівника гуртків 11-го Хмельницького професійного училища пані Ірини, до флешмобу готувалися з місяць. Репетирували українські колядки. Готувались і на конкурс колядок, і так вітали колядками знайомих, друзів. Ходили, і діти так от запропонували ще привітати от в транспорті. З нашим соціальним педагогом разом Лілією Ігорівною ми робили флешмоби до різних заходів. Пасажири тролейбусу таке дійство сприйняли позитивно. Мовляв, таких приємностей багато не буває. Піднімають настрій. Праздники пройдуть, і все це пройде. Це вертають наші давні традиції. Це дуже добре, що вони співають. Вони дуже красиво співають. Вони молодці. Настрій не спорти ніякого, ні в якому разі. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.